Вітаю вас, друзі! Ми знову в ефірі з Марією Воробець і знову творимо передачу «Центральна Вісь». Доброго дня всім! Розпочнемо ми, мабуть, з того, що розглянемо певні запитання, які в нас є такі засадничі, а після цього відповімо на ваші запитання, там на більшість постараємося дати відповідь. Але спочатку нагадаю вам поставити вподобайку, підписатися на наш канал, хто досі цього не зробив, і згодом поширити цю передачу серед ваших друзів. Одне з таких засадничих запитань, яке хвилює багатьох, чого духовні люди хворіють і навіть помирають, якщо у них там достатньо енергії, що вони зцілюють інших людей і ще щось таке, а на себе начебто не вистачає. Дуже гарне запитання. Дуже гарно, ти продовжуєш, вірніше, запитання. Так. Якщо говорити про духовних, це так. Чому це так? Насправді, свідомість або точка сприйняття людини, котра вже вийшла за межі часу і простору, вона знаходиться поза тілом, вище тіло. І в такому випадку, коли вона знаходиться, ця точка сприйняття, за межами тіла, тоді вона, ця точка сприйняття, організовує весь простір, в якому знаходиться це тіло. Вона, розподіляє енергію свідомо, там, несвідомо. Тобто духовна людина, я маю на увазі вже, яка себе вважає духом, а не тілом і думкою. От, не тільки вважає, вважає це мало, є духом. Ну, сприйняття з точки духу, з душі, потім з духу, так? Тоді, значить, і ця організація йде на розподілення енергії для всього простору, в якому знаходиться це тіло, і не тільки кола оточення, а ще більше, залежно від того, як почуває себе в даному випадку, ну, який, скажімо, яка його в даному, в цьому моменті, ну, не те, що робота організована, а така підсвідома ціль, скажімо так. Тому що кожна духовна людина, яка передає енергію, яка випромінює енергію, вона має, ну, таку, так би мовити, місію, ціль і так далі. І вона розподіляє цю енергію свою, і таким чином цю енергію отримують там. Енергія, вона може заключатися не тільки в енергії для здоров'я тіла, а енергія як інформація, як ментальний простір, там, будь-що. І тому, коли от часто були такі люди, от, наприклад, звертаються і кажуть, от ми поруч, я коли задаю питання, то завжди, ну, все розумію, а тільки відійду кудись додому, нічого, ну, зовсім інший простір. І от, ну, от так от воно відбувається. Ця енергія, вона безкінечна, звичайно, духовної людини, але відносно власного тіла духовної людини, вона не зорієнтована, не сконцентрована, не розподіляє увагу лише на своє тіло, а сприймає всі тіла як своє. Тобто, вірніше, навіть своє тіло не сприймає, то тіло носій, а однаково всі тіла. І тому це тіло, воно також якби хворіє. Це раз. А по-друге, бували такі духовні люди, наприклад, це історія, знається, написав дуже багато, є такий езотерик початку 20-го століття, завжди забуваю його, він також ченнелером був, езотериком хорошим, наче його ім'я. Він з другом Анни Безант був. Ну, зараз буду розповідати, і, ну, в нього там розписано дуже багато таких історій, ну, великі духовні люди, мається на увазі, які врятували, до них йшли чергами дуже багато людей, щоб зцілитися, а вони самі лежали трупом,
нічого не могли, руку не могли підняти. А до них їх йшли зцілювати. А їхнє тіло було хворе, абсолютно хворе. І от таких, пам'ятаю таку історію, що йде до неї, там жінка в лісі заблукала. Ну, а це тіло знає про те, що там жінка в лісі заблукала і спрямована до неї. І каже, ця жінка розповідає, що підійшла до мене оця жінка, до якої я йду. І каже, пішли, я тебе проведу до себе. Тобто, розумієте? Ну, це не тільки тульпа, оце от друге тіло, яке можна зробити з себе, так? І розподілити. Можливо це зробити. Але це і, якби, це якраз є та місія, ну, для якої знаходиться це тіло. Розумієте? Але не кожна духовна людина має цілі зцілити тіла фізичні. Є інші цілі. Але мається на увазі, що в даному випадку розподіляється енергія для всіх. І в нас на сатсанзі сидить от це тіло, наприклад, чи там в нашій передачі і так далі. Це розподіляється енергія для всіх. Тобто не, ну, тут не відчуває дух саме оце тіло. І воно на нього дуже мало звертає. Ну, взагалі не звертає увагу. Найменше, можна сказати. На свій тіло носій. А іншим більше. Ну, так часто було. Так. Тут виходить, що у кожного є своя місія, і енергія, яка виходить, не завжди спрямована на зцілення власного фізичного тіла, а, наприклад, вона спрямована там для того, щоб дарувати там зцілення іншим людям. Таких прикладів багато знаємо. Але, в принципі, духовні люди ще повинні якось і своїм особистим прикладом заохочувати. Так? І тому я вважаю, що кожна духовна людина має бути здорова. З моїм учителем ще колись теж їздили в духовні експедиції, ми залізли на якусь таку гору таку невисоку, ну скажімо, там десь кілометр підніматися всього гору. І він там захекався, сидів, відпочивав, там серце, і з нами йшов там якийсь йог теж, який нам був провідником. Він каже мені, а це точно ваш учитель? Як він може бути таким хворим взагалі? Розумієте? І тому я все-таки вважаю, що духовні люди мають бути здоровими і приділяти увагу власному тілу і власним одухотворювати. Це має бути в комплексі, тому що якщо коли людина загубить власне тіло, ну тоді вже, ну це, ну, так. Але насправді були такі думки і, ну не то, що думки, а от навіщо мені зараз тіло, як я можу допомагати людям поза тілом. Тобто, розумієте, от є таке у духовних людей, не тільки в тілі, всюди. А от насправді це трошки, якби треба дійсно бути фізично на землі, щоб це працювало в загальному комплексі, не тільки для, не тільки як дух ти і тобі моляться, знову ж таки, це вже егрегор. А от як фізичне тіло, яке і в основному бодхісатви, будучи, ну, маючи таку місію, вони непомітні серед тупи. Вони навпаки дуже стараються бути непомітними, скромними, ніколи не цей. От. Тому це так. Але це в комплексі повинно, звичайно, щоб бути. І фізика нашого тіла також має бути організована відповідно. Ну, звичайно, що коли людина знаходиться на високих вібраціях, от вже думки і це все, то її тіло підтягується. Тобто всі от думки, оце все, це інформацію, яку вона передає. Тобто саме слово навіть інформація, то воно форма. Ну, робить форму, так якби, творить форму. Інформація якраз формує світогляд людей, формує їхнє бачення, формує. Тобто вона спрямовує формування. Інформація, це якби так, ну, так. От. Спрямовує формування і таким чином формує суспільну свідомість. Тобто ми маємо ту інформацію, яка сформувала таку суспільну свідомість. Ну і завдяки чому ми так живемо, так, як живемо. Так. Маємо те, що маємо, як сказав наш перший президент Незалежної України Кравчук у свій час. В минулій передачі було запитання від Віктора Юрченка стосовно того, що погруження в пітьму, занурення в пітьму, точніше, дає
найвищий підйом у світлі. Гойдалка, там матерія в спектрі спожита світлоносцями, є таким щастям. От і до сих пір багато людей вважають, що занурюватись кудись можна і, ну, витрачають час життя, марнують на щось там. Так, є багато людей, які там роблять досліди, наприклад, з алкоголем там чи з якимись речовинами, і теж таким чином теж марнують час свого життя на цей весь період. А чому воно так виходить, що от, ну, занурення не завжди дає? От, наприклад, скажіть, от алкоголік весь час занурюється на дно пляшки своєї. От він занурюється день, другий, третій, і що? От якщо він буде занурюватися ще 100 днів, то він стане більш духовним і буде йому більш відштовхуватися? Ні, та воно його затягне, і він більш ніколи звідти не вилізе, розумієте? Тобто оці всі речі, вони, може, чомусь і навчають, але будь-яку навіть школу і навіть високу духовну академію якусь там, і навіть вчителя великого рівня треба вчасно залишити завжди. Для того, щоб розвиватися, тому що будь-що воно спочатку начебто допомагає, а після того воно тримає. І тут є таке в мене запитання, не запитання від Анатолія Висоти. Він, ну, це мій давній знайомий, кандидат хімічних наук, такий вже дорослий чоловік, і він мені пише: подивися мою статтю про яйцестав. Ну, я вирішив подивитися цю статтю про яйцестав його, і він тут, виявляється, ставить яйця. Пише, що узяв з холодильника яйце, купив тиждень тому на базарі лоток тогофабрики, 34 гривні за десяток, помив під краном і поставив на стіл на ніч, щоб звикло до хати. Дивіться, увага, яйце звикло до хати. А вранці вчора спробував це яйце поставити. З півгодини схилявся над столом, яйце так і не послухався. Зате ввечері, 12 січня, послухалося, але стоїть всього 1 секунду і 5 секунд, не встиг зафільмувати. Зате сьогодні до дослідів приєдналася Людмила Кубрак, і вона має дітей, онуків, там ще щось. От яйце домашнє простояло лише секунду, а в неї стоїть вже давно там. Ну, і от вони ставлять яйця, зараз я можу показати, як це виглядає. Взагалі, ну, от ці яйця, отак вони в них стоять. І от вони на це витрачають час власного життя, щоб ставити яйця, які слухаються, перепилені, послухняні, там якісь неслухняні. Ну, от дивіться, люди, ну, я не знаю, що вам сказати. От він же ж, ну, сам вчений, кандидат наук, а займається такою дрібницею, того, що тут ніякої духовної, ну, практики, як ви бачите, немає, так? Тут є просто фізичні закони, що воно там висохло всередині, центр тяжіння змістився, і він його поставив просто, так? І поряд в нього таке запитання, чи є творець Всесвіту, він запитує. Тобто у нього десь воно в голові крутиться. І оце от запитання мені здалося дуже цікавим, його варто, мабуть, нам розглянути в цій передачі. Хороше запитання, чи є творець Всесвіту? Ну, добре, дуже добре відповів на це запитання, ну, частково, дуже частково відповів на це запитання Воланд у книгі «Майстер і Маргарита» Булгакова, але він там мав на увазі трошки інше. Ну, що вам сказати? Людини сприйняття має дуже вузький діапазон, ну, ми це вже говорили в передачах, так? І вона сприймає світ розділено. Що це означає? Що вона сприймає, якщо навіть їй говорити, що є творець, вона сприймає його далеко від себе. Тобто розділено, що вона знаходиться, людина окремо, а творець десь там окремо знаходиться, розумієте? Сприйняття, яке приходить до усвідомлення, що все єдине, сприймає творця в собі, всередині. Тобто сприймає і себе творцем, і все творцем. Спочатку це сприймається з себе як частина творця. Ну, але це також вірно. Це також вірно. Насправді творець є всім. От, ми вже говорили в минулій передачі, що тіло фізичне творця є всесвіт. Ну, як воно буде себе, як творець буде себе проявляти, якщо всесвіту не буде, скажімо так, матеріального, проявленого?
І тут говорити, тут треба говорити про що матерією і є частково матерією, і є всі світи, навіть тонкоматеріальні. Тобто люди, котрі думають, що там щось таке на небі з'явилося, ангели летять, там ще щось тонкоматеріальні бачать якісь тіла, або, ну, скажімо, сферичні такі, ну, літають якось воно, плазмоїди, люди бачать, спостерігають. Це також матерія, це все також творець, проявлений творець. І тому творець, звичайно, що є. Але не в тому розумінні, в якому сприймають люди. Тобто зовсім не в тому розумінні. Творець є як ви, як всі люди, як все, що знаходиться у Всесвіті, живе, все, що створене, це є творець. Але він, як сила, знаходиться в духовному світі, як дух. І це дуже проявлене, як дуже велике світло. Те, що говорить ніщо, я є ніщо, Будда казав. Ніщо – це він таки з'єднався з творцем, так, злився з тим світлом. Це означає, він говорив, що він ніщо. Це ніщо із матеріального світу. Тому що духовний світ не порівняно з матеріальним, ну, якби, не проявлений, але він, коли людина в духовному світі, людина, її сприйняття, тоді вона розуміє, що тільки духовний світ існує, а матерія – люди. Коли знаходиться людина в матерії, думає, що духовний світ десь там, невідомо де, що це таке. Розумієте? От залежно від сприйняття людини. І це також від активності чакр. Ваше сприйняття від, ну, проявляється через ті галактики, які знаходяться у вас всередині, енергетичні вихори, які активні чи не активні, там, залежно яка активна, таке у вас і сприйняття. Тому у людей розділене сприйняття. І вони думають, що творець десь там сидить, хто знає. На хмарі там, чи за хмарою. Так, але він сидить і на хмарі, і всередині вас, і в кожному атомі проявлений. Розумієте? Атом проявлений творцем через все. Але це не означає, що це окрема сутність, яка далеко від вас, окрема взагалі. Розумієте, що творець окрема сутність, яка, будь вона там найбільша на світі, і звертання до нього як до окремої сутності, це невірно. Це вже виходить, що ви не сприймаєте його як факт, як існування. Ну, а це не його. Це не тільки його, а й себе не сприймаєте. Себе не сприймаєте, так. І тут виходить, що, розумієте, що саме існування, творець є саме існування. Ваше існування. Ви є творець як саме існування, просто існування. Поза просторами часу і в просторі часу, де схочете. Але саме існування, саме життя – це є творець. Ну тут якби чого звертаються люди часто до творця, що там Боже, там, чи там Господі називають, чи ще якось, хоча це все не ті слова, якими треба б називати його Богом. Ні, бо тому що це неможливо пояснити словами. Так. І от вони до нього звертаються таким чином, за що мені це ти дав, там, чи ще щось. Тобто людина, ну, так би мовити, свою відповідальність за свої дії, за те, що призвело до такого стану, перекладає на якогось там, ну, не знаю кого, де хто там сидить, якийсь Бог, який начебто дав йому там якісь страждання, там, чи змушує його тут щось робити. Розумієте, дивіться, ну, ми вже в багатьох передачах це говорили, що ми маємо те, що маємо. Те, що ви зараз маєте, це все, скажімо, наслідок ваших дій, думок і ще колективної свідомості, колективних думок так званих. І в такому от випадку, це от, коли ви куди звертаєтесь, ви хочете цю відповідальність, ну, з себе зняти. І багато таких релігій, які всі ходять там хто ходить до рабина, ребе, скажи, що мені робити тут, хто ходить до попа, хто там ходить ще до когось там, і скажіть мені, що мені робити. Тобто людина не хоче брати на себе відповідальність. І оце якраз основна проблема, яка от зараз так нам не дає рухатись і далі. Так. Коли б всі взяли на себе відповідальність за свої дії, вчинки і за своє життя, все би змінилося в одну секунду. Раз. Але тут слід наголосити те, що одна людина сприймає, її мозок сприймає половину стакана як половину порожнього стакана, а інша як половину повного стакана.
І це залежить також від психіки людини, від того, і вона інколи народжена вже сприйняти половину порожнього стакана. Хоча в неї всередині закладено, в людини, в кожної закладено оцей творець. Ну, тому що вона і є творець, без творця вона просто не може себе проявити, розумієте це? І тут виходить, а чому вона сприймає одна половину стакана як половину порожнього стакана, а інша як повного? Розумієте? Як це наповнений, для неї це радість, що в неї вже є половину стакану води. А інша каже, о, а мені що половину, вистачить? Отже, ну, ситуація тут, це залежить, хто рухається до Бога і від Бога. От, скажімо, це якраз є основний індикатор от цього, порожній стакан чи не порожній. Оце, якщо ви сприймаєте напівпорожній стакан, значить ви рухаєтесь не в тому напрямку. І дивіться, от ми вже це в багатьох передачах підкреслювали, що завжди можна досягнути результат двома способами. І от є, скажімо так, російський спосіб і український. Так, воно виражено все в мові. Мова наша, ну, прадавня українська, яка тут сама багата на слова у всьому світі, немає мови, які мають більше слів, ніж українська мова. Можете це дослідити там в Вікіпедії чи ще десь. От. І в ній є перемога слова, ми вже казали. Перемога – це зробити над зусилля над собою, якісь розвинуті здібності і зрештою там когось перемогти. Там. Будь-то шахи, чи будь-то, скажімо, там, боротьба якась там, чи ще якісь там речі. І є російське слово «побєда». Тобто «побєда» – це зробити противнику біду, і тоді якби ви перемагаєте того, що противник не може вийти на ринг там з вами, бо в нього там, ну, якісь там хвороби, чи ви йому підсипали щось перед чим, чи змазали маслом там якась біда у противника, чи ще щось, неважливо, да? І ви якби отримаєте той же наслідок, ви отримаєте ту ж саму медальку собі, да, що ви переможець. Але двома способами. Один спосіб, ви розвиваєтесь і розвиваєте таким чином світ. Інший спосіб, ви не даєте світу розвиватися, а той, хто розвивається, ви його бум-ту-ту-ту, не лізь. І теж ви перемагаєте, бо ви сильніші від нього в даний момент. І от бачите, оці два способи якраз вони і ведуть. Один веде до розвитку, інший веде до деградації, що ми зараз і спостерігаємо. І ну, тепер хоча... давайте я просто все-таки продовжу, так, що таке інтелект? Тут треба прив'язати. І що таке інтуїція, так? Обов'язково це продовжити цю розмову. Таким прикладом. От, наприклад, ну, не дай Боже, такий факт стався, що по дорозі біжить там чи дитина, чи дорослий, і тут вже або дуже так на великій швидкості велика машина жене, і, значить, що зробить інтелектуал? Людина, яка дуже багато думає. Вона просто побачить, що вона не встигне, вона розміряється сантиметрово, там, скільки там лишилося метрів до цього, і вона зрозуміє, ну, її розум не буде визначати, що вона не встигне врятувати і справити ситуацію, і вона нічого не зробить. Що зробить інтуїт? Він кинеться на допомогу. І тут, о чудо, і що тут стається? І тут стається, або автомобіль зупиняється, або він встигає. Тому що двоє людей загинути дуже, ну, це просто в руках творця, це, ну, кожна людина має місію і для чого жити. Розумієте? І тут о чудо, і рятуються всі. І тому говорити про те, що в того, хто в кого напівпорожній стакан, так? Він якраз не кинеться на допомогу. В кого напівповний стакан, він зробив все, щоб виправити ситуацію. Це один раз. Але ні в якому разі не перевіряйте себе на ситуацію. Не закликайте цю подію, щоб з вами це трапилося. Бо це інколи людина послухає таку інформацію і тоді думає, а ну я перевірю себе і там може притягнути таку, не дай Бог, ситуацію. Це ні в якому разі не треба думати. Краще гармонійно, хай розвивається світ, і ніхто не попадає ні під який автомобіль. Але це приклад. І тут треба розуміти про те, що надія, ну, слово українське, знову ж таки, ніби з санскриту, але ми знаємо це слово як надія. Надія – це канал. Канал. Канал наш, зв'язок. Ну, наші канали, у нас є дуже багато енергетичних каналів. І що це слово означає? На. Наді. На. Я тобі даю енергію. Ви розумієте? Тобто духовна людина це є, має надії. Надія це є канал. Надія, бо люди думають, що слово надія це якась примарна надія, там щось.
А це ваша можливість змінити світ, розумієте? І ви міняєте його. І як ви міняєте його? Кожною своєю думкою і вчинком. А думка, яка сумнівна, коли людина сумнівається в собі, вона закриває цю надію. Вона не дає, вона не може дати. Бо вона думає, що ну, що я можу дати, як я такі, навіть не атом в цьому всесвіті. Тобто, розумієте? І тому вона сприймає світ як півпорожній стакан, не знаючи своїх можливостей. А чому ці можливості в неї так, в нею так сприймаються? Тому що вона, її душа колись всотала в себе в минулих життях там, чи в будь-яких випадках, те, що її там чи принижували, це, і вона збіднювалася ця енергія, так би мовити, ця оболонка в духу, вона все менше і менше випромінювала цю енергію духу. Це також є досвід, це і вибір кожного, і у кожного є свій вибір, і кожного свій досвід, тому дуже важко взагалі судити людей. Але цей факт, що ми от маємо ту енергію, внутрішню силу, і що ми її не віддаємо, тому що ми сумніваємося в собі, це факт. І тому, що ми і таким чином, завдяки цьому, що ми сумніваємося в собі, якраз і заклали в нас ту матрицю, котра не дозволяє нам бачити цей простір, багатовимірний. І тому довелося на Фейсбуці розмістити кілька передач інсайдерів, котрі розповідають, що відбувається на землі. І це люди не те, що не знають, вони думають, що воно десь там далеко. Ні, творець єдиний з усім. Воно всередині вас. Все, що знаходиться на землі, ви є частиною цього. Як тіло, мається на увазі. Фізичною частиною. І це все поєднано. І нема ні там. Тому треба змінювати своє ставлення, бо тому що от перші передачі наші ми говорили. Що таке? Основа наша. Це наше ставлення. Наше ставлення якраз дозволяє нашій енергії випромінюватися і підніматися нашим чакрам. І дозволяти собі все. Тому творець є. Творець якраз це є та на, що якраз творить все. Ні, ну зрозуміло. Ну ти кажеш там стосовно того, що не треба в собі сумніватися. Ну ми знаємо, що є такий приклад, чим людина тупіша, тим вона менше сумнівається в усьому. Вона будь-яку річ говорить безапеляційно. От, наприклад, у нас буквально наступний коментар від нашого нового читача. Це може підтвердити. Мирон Скочеліс, десь 3 тижні він як підписався на наш канал, подивився там якесь одне відео чи два, я не знаю, скільки він подивився, і пише: «Пані Марія дуже страждає, розв'язуючи дилему «Дух, Бог, ефір». Пане Мироне, дивіться, дилема – це два, да? Дух Бог там, чи Бог ефір, а у вас тут 3 лема, ну, якщо вже будь хоча б логічним. Так? І тут написано далі, на його думку, це розв'язання потрібно починати з зазначення, що таке Бог. І тоді, бо пані Марія при означенні Бог має на увазі суто християнське розуміння Бога. А взяти сучасне пояснення розуміння, що таке Бог, відразу це все ставить на свої місця. Тобто, бачите, який у нас розумний дописувач попався. Ну, він зразу зрозумів, що Марія думає. Да? Ну, от, знаєте, я так скажу, от, пане Мироне, тут буває часто зрозуміти, що жінка власна думає, так? Вона насипає чи борщ, хоче вас нагодувати, що вам зробити приємно, чи може вона туди вже кинула там цяністого калію і чекає, поки ви першу ложку з'їсте. Бо в неї є коханець там. Ви цього не можете знати. А ви знаєте, що думає пані Марія, подивившись якусь одну передачу. Я подивившись ваше відео, яке ви там в себе на каналі розміщуєте, що ви там на склі лежите, там сидите на вугіллі гарячому. Ну, це да, це такі духовні практики, які дають класне розуміння реальності і всього, що з нею пов'язане. От ви вийшли, скажімо, якби з християнства недавно, я так думаю, да? Ну, там, в нашому розумінні, там, 10 років, це теж недавно. Але дивіться, що вам скажу. От християнство, це, скажімо, знання таблиці множення на 2. От ви тепер перейшли в якесь рідновірство там чи кудись, таблиця множення на 3. І ви кажете, що ті, хто таблиця множення на 2, то тупаки. От, на 3?
я множу тебе. І я тепер на всьому цьому розбираюся, да? Так знаєте, що є ще на 4 таблиця множення, і на 124, і на 1 858 000, да? Розумієте, скільки вам ще кудись треба йти, щоб почати когось там, ну не знаю, отак от безапеляційно ставити ярлики якісь там, чи як там воно називається? З якої передачі там він, людина зробила ці висновки, ми завжди говоримо про що є дух, що є Бог, що є Всесвіт, матерія і так далі. Ми про це безкінечно говоримо і говоримо тільки про це, так? От, і для того, щоб говорити взагалі про щось, треба не те, що знати, бо знання дуже, дуже це маленький простір існування, а треба бути цим. Ось. І тут, що вам сказати, всі слова із власного досвіду. І перебування у Душі, в Бозі і в матерії водночас, тобто за межами простір, за межами простору і часу, і в часі. Розумієте, це є не тільки знання, а от людина хоче якоїсь кваліфікації. Насправді кваліфікації навіть в астральному світі бути не може, тому що ваше сприйняття астралу, астралу навіть дуже багато, ну не багато на Землі, а кілька вимірів, розумієте? А вже не говорячи про ментал, вищий ментал, який називається причинно-наслідковий, ну причинний, каузальний світ, просто це все, звичайно, що єдина, ну якби, от, і вона виходить з кожного виміру, ці світи. Тобто людина, астральний світ має навіть на самому тупішому рівні. І тому що вона в сні, тому що вона спить, вона виходить з тіла. Ось. І тут прочитати книгу, там, лягти на цвяки, це знову ж таки матерія тільки. Тільки організація матерії. Там, де ваша увага, там і ваша енергія. От ви звернули увагу на свою спину, щоб не кололо там цвяхи. Все, воно колоти не буде, розумієте? Бо ви там спрямували свою енергію. І це всі елементарні речі, розумієте? Треба розширювати своє бачення і сприйнятливість для того, щоб чути ці передачі. І не тільки слова, а те, що стоїть за словами. Тому що активувати певну вашу енергію може людина тільки, в котрої розвинута ця енергія, але і людині, котра дозволяє це усвідомити. Тобто дати можна вам тільки тоді, коли ви це візьмете, коли ви це почуєте. А передивіться передачі, їх слід передивитися. І ще хочу зауважити, там є такі дописувачі, котрі прочитали колишні статті там Марії про там цивілізації, там одне кілька слів скажуть таке. Треба розуміти, що після того, як сталася дуже велика катаклізми на Землі, це трошки більше 12 тисяч років, цивілізація, тобто вібрація Землі впала до такого стану, що ці всі цивілізації, котрі були до 12 тисяч років тому, які здаються казковими і так далі, які дійсно були просто неймовірними, якщо описувати, але описувати, ну, була там Марія, хочу вам сказати тому дописувачу, це треба особисто бути там, була, так, в цих цивілізаціях, крім Гіперборії. Гіперборії тільки було в медитації, так? То, скажімо, то виходить, що треба розуміти, що описати це важко, але коли Марія описувала багато років тому, вона описувала езотерикам, тим, хто міг це прийняти. А езотериків своя мова, розумієте, там світло, зовсім інше це описання було. І це все було дуже по-езотеричному якось, така мова.
І тому там не було ніяких наукових доказів, ніяких цих, хоча доказів не треба. Для того, хто сприймає дух, енергію, для того не треба доказів. Вони просто щитують інформацію. Кого активне там, шишковидна залоза, там, і залози взагалі секреції внутрішні. Ось. І тому, розумієте, кваліфікації тут, дух не дає кваліфікації, дух дипломів не виписує. Це тільки от людина, котра хоче розвинутися в будь-чому, навіть оці ініціації, в лапках хочу наголос зробити, ініціації, ініціюють людину, там називають її, приписують, що вона там духовний цілитель такого-то степені і так далі. Це все фальш. Фальш, запам'ятаєте? Дух не ініціює підтвердженнями матеріальними. Це є енергія. І яку енергію людина випромінює, тим вона і являється. Ну, тут, бач, у нас і наступне запитання дуже схоже. Якийсь Василь Іпатій також написав тут нам своє пояснення. Епіфос, чакри, мантри та резонанс звука дають можливість зв'язуватись з інформаційним полем Землі. І душа – то є енергія, і без енергії ніхто не живе. Чому у Ватикані при вході в храм стоїть пам'ятник нашому маленькому органу Епіфосу? Як ви гадаєте, цими знаннями володіли вибрані люди у слов'янських племен? І все, розумієте? Да, от бачите, у слов'янських племен, взагалі, що таке слов'яни, як ви кажете, слов'яни там чи ще щось, я от такого племені не знаю, це видумали російські політтехнологи, щоб об'єднати росіян з українцями, розумієте, як то впихнуть невпихуємо, як вони кажуть, розумієте? Слов'янські там, от, Боже, вони, ми, ну, дивишся, так, вони от не чують да, передачі. Вони не слухають передачі, а коментарі такі дійсно, ну це їхній вибір, чути, не чути. Але просто ви просто марно час тратите на наші передачі, якщо ви не чуєте, про що ми говоримо. Ну да. Так що хочеться цьому Василю Іпатію, ну, сказати так, от дивіться, от то, що ви написали, ви його самі прочитайте і усвідомте. І коли ви кожне з того, ну, що ви там через кому написали, оце зрозумієте для себе, проживете, будете перебувати, тоді можна буде з вами вступити в дискусію і обговорити ці питання, який був у вас досвід, наприклад, з чакрами, мантрами та резонансами звука. І мій досвід, наприклад, можемо обговорити. А якщо ви десь там про це читали, і чи вам хтось розказав, що тут є, так? То тоді якби нам нема про що говорити. Я б краще поговорю з тим, хто вам розказав, якщо він там був. Розумієте? Слов'янських племен не було. Були роди. На нашій території були роди. Люди об'єднувались, ну не об'єднувались, а якби були такі організовані, називалося рід, а не племя. Не племя. І тому ці родоводи були, оце все дуже малозначення, взагалі то старіші народу, мудрі люди роду, там вони кожен мав свою місію і так далі. Це були роди. Тут племен не було, але це не було слов'янські, так. Це було, це по-іншому звучало. Перейдемо до таких більш свіжих запитань. От від Світлана нам пише: Марія, ви вже нам розповіли все про душі. Дякую вам, наприклад, вчора молодий чоловік здійснив самогубство, повісився. І зараз це дуже часто стається. Вже, напевно, ввійшло в моду. При можливості, будь ласка, зупиніться на цих душах, чи можуть рідні їм цим душам чимось допомогти, бо зазвичай це роблять добрі, щирі, але слабохарактерні люди стосовно самогубства. Тут важливо дати таку інформацію, що от саме чому люди таке здійснюють? Тому що вони самотні. Вони відчувають себе самотніми. Вони відчувають себе людьми, котрих не приймає суспільство. І тому в основному відбуваються такі тільки через самотність, через відчуття самотності. Але треба наголосити таку річ людям, котрі відчувають себе самотніми. І таким чином думають, що якщо вони підуть з життя, то вони вирішать проблему. Треба їм сказати таку річ, дуже важливу річ, що втілення на землю, ну будь-де, в щільний простір,
відбувається дуже непростим способом. І це така організація настільки великого духовного енергії, що кожна душа втілюється для того, щоб пізнати тут досвід саме такий, який ви зараз пізнаєте, в тому стані, в будь-якому стані. І вам слід усвідомити те, що ви, навіть відчуваючи себе самотньо, навіть коли весь світ проти вас, ви повинні знати, що ви є дух, втілений в цей світ для чогось. І повинні знайти те, для чого ви втілені. Не тільки якусь там місію чи завдання, а те, що ви втілені жити. Просто жити. Навіть це усвідомити ви повинні. Тому що і жити, просто існувати тут на землі, це є, як вам сказати, це є одна із найчарівніших, якби, можливостей духу. Існувати в щільному світі – це одна із найпотужніших, де можна проявити найбільше енергії. Якщо ви хочете залишити це тіло, ви усвідомте, що слідуюче тіло, якщо ви ваша душа зайде в слідуюче тіло, вона буде настільки більше, важче себе почувати. Набагато важче. І вам треба буде перейти дуже багато перепонів. І треба вам розуміти, що вам краще прожити 300 років, ніж 4-5 разів втілитися. Це теж вам треба знати. І це треба знати всім. Зрозумійте, що ви, якщо складаєте руки і ноги в 50 років і думаєте, що ви вже все прожили, у вас вже є діти, внуки, побудували будинок і все, і на цьому закінчилось ваше життя. Дерево посадили ще. Так, це дерево. Ви розумієте, що це настільки мізерна можливість існування, це навіть не початок. Це навіть не початок початків з того, що можете ви зробити на землі. Будьте, в щільному просторі. Що може зробити дух? Я це зараз щось задумався, що це символ трьох чакр у нас. Дивись, побудував будинок, це матеріальний достаток, потім дітей зробив, це друга чакра, так? Ну і посадив дерево, це щось вже, не знаю, може це якесь вже духовне щось, я не знаю. Ну я взагалі подумав про наслідок. Тобто, трьох чакр тільки вище трохи вже начебто доходить сюди, так? От бач, а решта, дивіться, а є ще чакра горло, це коли ви творите світ, вібрацію створюєте. Є чакра яснобачення, коли ви бачите хоча б, що творите. Це якраз цей епіфіз, про який сказав дописувач, і котрий не може собі уявити, коли у вас відкриється епіфіз, що з вами буде відбуватися? Що ви настільки, для вас відкриється всесвіт, космос, все. Ну, і після того залишиться оцей зв'язок. Так, яснобачення – це перший крок відкриття епіфіз. Це перший крок. А далі? Глибина безкінечна. І це власний досвід. Це ми не то, що говоримо, хвалимо те, чого ми не знаємо. Чи там є, тобто ви розумієте, що це можливості духу, а матриця, в якій перебуває тіло людське і думає, що земля, що дерево і будинок – це основа і більше нічого нема, розумієте, це є одне із потрібних обов'язкових моментів у житті, але це є перший крок до пізнання себе як можливості існувати просто. Так, дивись, тут якби Світлана запитує, коли вже така трагедія сталася, що робить, так? Тобто це ми якби переконуємо... Тут ми дуже, бачиш, багато зачепили. І тут, коли вже це сталося, по-перше, треба всім, треба вміти свою енергію духовну спрямувати на цю душу, котра вже вийшла з тіла. І допомогти їй перебувати, тому що навіть кожна душа, котра йде таким способом з життя, це найважчий вихід. Тому що людина, будь-що, якщо вона вбила себе,
самогубство чи знищила когось іншого, інше тіло, це є дуже низька вібрація, це найнижча вібрація. І тому цій душі знаходитись в тому міжсвітті дуже важко. І їй це, ви можете допомогти її співчуття, там, спрямованою енергією любові, бажанням допомогти, бажанням врятувати цю душу, бажанням спокою і легкості цій душі. Це може кожен, і родичі, родина, знайомі, близькі, ціле місто і так далі, розумієте? Кожному йому туди енергію, дивіться. От взагалі душа знаходиться там в резонансі з тими енергіями, з якими вона полишилась. І якщо ви хочете, щоб вона піднялася вище, там, де краще знаходиться, то чим вище, тим краще, тим легше душам бути. І тоді ви повинні дати енергію з цими вібраціями. Тобто, краще любові, коли... співчуття і любові. Так, співчуття і любові. Ви найзвичайше, що найближче до такої людини, це мати, батько, там найближчі родичі. І тут їм найбільше можуть також не ждати, їм треба цим мати і батьку, а зібратися і сказати там, так, дитина там дорога, ну так уже трапилося, ми тобі там бажаємо, ми старалися, робили, що могли, і будемо далі, тому що ми, це наш рід, як ми б говорили про це. Тому там повище піднімайся, ми тобі шлем нашу любов, воно підніме, так? От. І зібрати можна, можливо, друзів, щоб всі ці бажали щиро побажати, там, можливо, там за столом, тільки не з рюмками там якимись. Так, і треба знати, що в енергетичному, в духовному світі нема бар'єрів, нема того, що неможливо. У вас нема того, що неможливо, як в духу. Тобто ви можете допомогти будь-якій душі, тільки спрямувавши свій намір і своє ставлення, своє щире ставлення і намір допомогти. Тобто, дивіться, християни оціми речами, як трохи теж користуються, яким чином? Вони там якихось своїх там, меценатів там чи ще когось записують в засновники якогось храму і кожної там молитви їх згадують, хоч так. Воно ж як для проформи, але разом з тим воно, мабуть, теж трохи допомагає в цьому контексті цим душам, які, скажімо, згадуються в цій колективній молитві. Так от і ви можете, молитва – це звернення, це направлення енергії колективне кудись там, так? Ви можете так, щоб не розпилятися в цьому храмі там і не згадувати там Саваофа там і ще якихось, просто зібратися разом, не молитися, а побажати, бо ці всі молитви там во ім'я там чогось там Іса, і Сина, і Святого Духа, це воно, якби нічого не дає, воно дає Отцу і Сину, і Святому Духу, якийсь там у них видно написаний цей Син, Отець, десь воно в них є, там, ви ж бачили ці ікони. Тобто ви спрямовуєте конкретну енергію на конкретну душу і конкретно їй допомагаєте. Але це повинно робитися щиро, з подякою і з дійсною любов'ю. Тому що так не можна сказати, давай ми з тобою, як в церкві, там 84 рази прочитаємо молитву «Отче наш» і «Отче наш» стане краще. Ні. Бо я читаю її не щиро, так читаю, щоб від мене там мати відчепила, чи піп на мене дивиться неправильно. Розумієте? От. І в такому випадку тоді цій душі можна допомогти реально допомогти піднятися на більш високий рівень. От. І з цього рівня втілюватись теж в більш високе, вібраційне стані. Так. І допомагаючи душам, допомагаючи будь-кому, просто своєю любов'ю, своїм ставленням, ви і самі починаєте розкривати себе, розкривати свої можливості, свою енергію. І тому от відбувається чудо, як вже раніше в передачі розповідала про те, що там бажання допомогти завжди є, врятує ситуацію загалом. Тому от треба об'єднуватись і не думати, що я от один, а то навкруги мене якісь там невідомі люди. Допомагати, чим більше ви будете допомагати, навіть на прикладі дорожнього руху встановлено, що якщо всі водії будуть одне одного пропускати, то не буде у нас оцих заторів. А якщо ви будете стояти на своєму, я тут правий і все, і решта так будь, то будуть затори, ви будете всі нервуватися і злитися. Розумієте? Треба жити як один організм. Це очевидний факт, вже математично доведений якийсь от проводів, зокрема. Там є і математики, котрі вже довели те, що все єдине. Є такі математики у світі.
великі математики, які, звичайно, що з духовним світом поєднані, і тому у них таке бачення глибинне. Навіть у бізнесі зараз є. Да? От дивіться, у нас бізнес як відбувається? От ви йдете на ринок, ви хочете купити за 10 гривень те, що коштує 100, а продавець вам хоче втюхати за 100 гривень те, що коштує 10. І от ви між собою торгуєтесь, хто кого, ну, якби, обмане, розумієте? І зрештою ви десь там на 50 гривнях зійшлися, той начебто обманув, і той обманув, і якби нормально вам. Розумієте? А якби було, як оце кажуть в бізнесі, він-він зараз є, що перемагають і той, да? Тобто, скажімо, придбання якогось продукту допомагає розвиватися і продавцю, і вам він цей продукт десь там іде. І таким чином ви разом з продавцем рухаєтеся, і ви його за собою тягнете, бо ви йому там якийсь там попит створюєте, а він навпаки вас штовхає, бо він вам ціною стимулює. Розумієте? І таким чином це от призводить до зривного росту навіть бізнесу звичайного, розумієте? А якщо ми би допомагали у повсякденному житті один одному, якщо би там не зачиняли двері, от як біжить там, наприклад, до трамваю, а він чик, закрив, все, я поїхав там. Ну, не б допомагали. Ну, жили б набагато краще, я вам чесно скажу. І в нас тут є запитання, знов з'явився наш старий Денис Лис, він тепер уже якийсь нетвік, Лис, нетвіс. Не знаю, ну він змінюється частина. Ну, у нього тут багато дуже коментарів до останніх відео, він передивився трохи так, і щось там у нього відбувається. Ну, я так вибрав, ну, такий, ну, коментар, який ми давно не якось не розглядали. Ніяк не можу вийти з парадигми добро та зло, тим паче на тлі війни. Війна – це рушій, вона багато кому вигідна, особливо виробникам зброї, там змагання – це добре, але не війна. Колись там змагалися на полі бою. Ну, це було таке, що виходили перед, скажімо, якоюсь битвою представник одного війська і другого, і якщо вони там між собою там змагалися, хтось когось перемагав, то вже потім військо не вступало в цю криваву м'ясорубку. Так були такі варіанти. Ну, але основне питання – добро і зло. От. Ми його, ну, розглядали в якійсь із передач, що воно не завжди те, так, що є насправді. Так. Те, що є насправді. Те, що вважається, ну, добром якимсь там, ну, воно потім може вийти злом. А так, те, так, що так вважається злом, може, ну, на перший погляд і все зрештою. От там я хотів знайти цей фільм, навіть десь там вставити якийсь момент, коли йде, скажімо, чоловік, і тут якийсь інший підбігає до нього, збиває його з ніг, і він падає, стоїть такий, не розуміє, що, чого він мене, за що він мене збив з ніг. І тут на те місце, де він стояв секунду тому, падає телевізор, хтось викинув. Той побачив, що звідти щось падає, і збив його з ніг, щоб на нього не впало, розумієте? І от так перше йому це здалося, що це було зло. Але згодом з'ясувалося, що це врятувало йому життя. От дивіться, от і в нас у світі все отак от зав'язано, що, здається, на перший погляд злом, так, воно так, так може виявитися добром, зрештою. Тому що все в якомусь об'єднанні. І, так, ну, точно так же про добро. Наприклад, що наші більшість людей вважають добром? Сидіти у теплі, добре їсти, добре пити, там, ну, як стандартний набір, там, посадиш дерево, це вже так перед Богом начебто, да? Прозвітував, побудував будинок і народив дітей. Да? І все, ну і ще харчі є, все, дім повна чаша. І що тоді відбувається? Людина нікуди не ходить, нічим не займається, вона починає товстіти, там набирати зайву вагу, там ще якісь хвороби з'являються, тому що людина ж нічого не робить. Сесід каже, підштовхуй його, давай якось виходь з зони комфорту. І тоді, коли з'являється відповідна хвороба, що робиться? Наприклад, людині об'являють, у тебе там вже четверта стадія. І що, тоді людина продає і будинок, і машину, і все, що було, і всі діти все продають, щоб врятувати йому життя. Дивіться, а чому? Тому що людина перестала рухатися, і одразу з'явилися у нас оці всі проблеми, намалювалися. І все це втрачено. Так дивіться, можна іти спокійно, маєте і будинок, і ще щось, і рухатися, коли ви не зупиняєтесь. Життя воно як велосипед. Коли велосипед їде вперед, він їде. Коли він зупинився, він впав. І от ви зупиняєтесь, ви падаєте. І тому у нас в житті треба жити, в житті треба діяти, в житті треба весь час розвиватися.
розвиватися і ще раз розвиватися. Треба рухатися вперед, не зупинятися там на рідновірстві. Я вже підкреслював, що будь-який там вчитель, будь-яке вчення, будь-яка школа, треба знати, коли з неї вийти. Коли ви вже все засвоїли, не треба вам ото, як казали, воду в ступі товкти. Не треба весь час дважди два множити, чи на склі лежати там по 10 разів, чи на вугіллі ходити там і перунами там руки підіймати. Ну засвоїли ви перуна, руки піднімали і побачили, як енергія ходить, якщо ви її побачили вже. Рухайтесь далі. Точно так і з християнами. Ну попробували, так сказати, оцю покірність, енергію, куди ви віддаєте там, якісь там, можливо, вам плюшки там християнський егрегор віддав за це, навіть рідко. Ну побачили, ну що вас влаштовує це? Якщо влаштовує, ну перебувайте, не влаштовує, рухайтесь далі. Ну так, тут Денис, дякую йому за те, що він на Фейсбуці розмістив вірш Марії Воробей. А, да, тому... Сьогодні побачила, так, дякую. Але і дуже цікавий хлопчина розвивається, і тому дуже гарні інколи коментарі пише, і це все дуже добре. От, дійсно, що таке добро і зло? Ну, немає ніякого добра, звичайно, що в війні, але війна відбувається не випадково. Розумієте? Ну, це зрозуміло, що війна відбувається не випадково на тій території, на якій вона відбувається. Тому що, ну, все відбувається не випадково. Чомусь так вібрація, така була вібрація на тій території, чомусь таке сприйняття людей і так далі. Тому от, і коли людина піднімає своє усвідомлення, а мозок, він колись були вчені, які казали, що мозок не змінюється. Мозок змінюється завжди і не буває постійно. Бо він активний. У людини, котра розвивається, він постійно активний і розвиває все тіло. Допомагає розвивати, по крайній мірі. Розумієте? Він не є, це не є те, що думає, але це є те, що допомагає функціонувати всьому тілу через оці думки. Але думки – це також, це є свідомість. Ви розумієте, що... треба усвідомити, що таке свідомість. І коли у людини відкривається свідомість, а свідомість – це є, якраз є те, що ми можемо назвати Богом, абсолютом і так далі. Тому що все свідоме, все живе свідоме. Знаєте? І от як відкривається у вас, ви поєднуєтеся своїм сприйняттям з усім свідомим, все світом, ну, з усім своєю свідомістю, тоді вібрація, звичайно, ви усвідомлюєте все, що відбувається. І тому якби вібрація піднімається ваша. І не тільки тих тонких тіл, але поступово фізичного тіла. І тому навіть от енергія, та, яка навколо вас в такому свідомому стані, не дозволяє відбуватися чомусь поганому, чи ж війні. І тому розвиваємося, щоб та війна не прийшла. І ви можете навіть вплинути на якісь події. Але в свідомому стані, у свідомленому є стані єдності. Але тільки тоді, коли вас просять. Ну, коли беруть від вас. Да, ще хочеться порівняти, я вже порівняв, що оце ця війна якраз і є оцим рушієм, так, виходу з цього стану, що я говорив, тільки що це як четверта стадія, тільки для цілого народу чи для цілої країни, розумієте? Тобто вони не хотіли, ніхто не хоче нікуди рухатися. Сади цвітуть, вишневі коло хати, якісь там бджіли літають, і куди нам рухатись? Але ще й негатив, на тій території було дуже багато негативу, тому що там... Ну ясно, ясно. Мова навіть. Стовхати. От ми дивились, ну я, наприклад, переглядав цей фільм недавно про майстра і Маргариту російський. Ну і там, як ми бачимо, той же самий Ісус Христос, якого грали там цей безруков актор, і Воланд, вони між собою прекрасно розумілися. В кінці це ясно. То, що Воланд, він штовхає, як сказати, копняками, а Ісус тягне за руку чи за волосся, за щось.
Ні, Ісус просто випромінює любов, яка також, яка вирівнює більше. Ну я просто стосовно якби прикладу добра і зла, що просто зло воно підштовхує ззаду, а добро тягне наперед. І буває, що ти добро ще й, ну, більш болісно це робить, чим ти зло ззаду. Так, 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 так. А зло воно це просто виникає як факт. Бо темрява це просто відсутність світла. Ви виключили його. Ви не випромінюєте його своє світло. А як випромінювати це світло, бути тим добром, так? А це добро діє не означає, це вогонь, це енергія. Справжнє добро, справжня любов – це енергія, котра вирівнює все. Якщо ви по-справжньому любите, ви думаєте, що ви підете зразу, будете давати всім бідним, хто там просить гроші, там все, оце ваша любов буде проявлятися. Ні, ні в якому разі. Любов – це є розуміння, що відбувається. І це розуміння вирівнює, це усвідомлення, це зразу свідоме бачення всього, що відбувається. І коли ви бачите, ця енергія від вас, у цього розуміння, навіть на ментальному плані, це вибудовується. Вибудовується канал ваш, там, вашого ближнього, якщо ви будете взаємодіяти. І так далі. Розумієте, це є любов. Любов це не є якась дурна доброта, це не потрібна доброта, котра навпаки знищує людину, примушує її лінитися і не жити. Розумієте? Навпаки, любов це є правильне розуміння всього. Люди просто не про Бог є любов, це дійсно так. Але от там, де є ця енергія справжня Бога. Розумієте? Там і, якби, по-перше, наповнюється все. Ну, тут все залежно від того, як сприймаються наповнення. Наповнюється цією енергією, розумієте? Все навколо. І тут тому одне гине, то, що було не до, ну, просто на низькому рівні. І трансформується в щось інше. Розумієте? Оце так діє любов. Час нашої передачі добігає кінця. Настанок, можливо, ти розкажеш якийсь вірш? Дякую, що є можливість така вірші прочитати. От, і тут ми про любов прочитаємо, про можливість людини. Дай собі називається. Дай собі мить не по-людськи взопріти від ненаситної тяги вперед, по вітруганах нестримно майнути, через ліси, поглинаючи мед неперевершено райського дива, що таки просто землі посеред, озолотіло розгорнута грива світлих Карпат, геніальний сюжет творчокрилих природороздарів, творчоситої сили краси. Війте світлом, блаженні квітчари, сійте радість з тоблиском роси. Розгорнулось рай сонце над світом, розгойдалась то крила струна. Час на правду на світі радіти, чуть як ясно приходить весна. Ну, дуже дякую тебе завжди такі вірші. От, ну, мене просто вражають вони завжди. Я думаю, що нашим глядачам дякую, також. Дякую, я думав, чую, Анатолій чує. Так, просто, да. І, прийнятливість розвинута, і вона... Від тебе теж така енергія йде. От я весь розчервонівся тут. Ну, якби і мої там всі ці енергетичні тіла теж розігналися. Ну, начебто, ну, аж палить воно. Я думаю, що наші глядачі також це відчувають. Ця енергія працює, скажімо, вона не в словах, заключена, вона не включає слова ці, якби ні, ну вона включає і слова, але взагалі в цій передачі працюють наше енергетично. Так, і від тебе, Анатолій, також енергія. Тож нагадаю вам зараз ще раз поставити вподобайку, хто досі це не зробив, підписатися на наш канал, поширити цю передачу обов'язково серед ваших друзів, знайомих, тому що нам треба розширювати наше коло, і щасти усім. І ми будемо відкривати вам все глибше і глибше інформацію, котра формує свідомість людей на краще.